Сьогодні у випуску згадаємо про львівського музиканта Романа Хабаля, якого немає з нами уже 40 днів. Це був останній концерт, останні оплески, останній поклон вдячній публіці. Якби знати, що за дуже короткий час цей музикант, диригент, композитор, педагог, чоловік, батько завершить своє земне життя. Якби знати. Ми складаємо шану пам'яті Роману Діонізовичу Хабалю. Найближчі згадують його життєву і творчу дорогу. Чоловіка, що я не знаю, треба дякувати кожен день, доки я жити буду, що я мала такого чоловіка. Добрий, інтелігентний, здібний. Батько був практично для мене як товариш, як друг, як колега. В тяжку хвилину завжди міг підставити своє плече. Ну, ми практично з ним товаришували, скажімо так. Сім'я була на першому плані, я так вважаю, а саксофон – це була так, якби, така віддушина, яка робила його життя, скажімо, більш яскравим. Так багато всього зв'язано мене, у мене з Романом. Майже 35 років ми з ним разом. Ірина працювала в театрі імені Марії Заньковецької актрисою і добре співала. Склалося так, що Богдан Козак, тоді молодий актор театру, познайомив її з Михайлом Манолюком, відомим музикантом. І саме в той час Роман Хабаль, його колега, організовував естрадний оркестр. Потрібна була солістка. Ірина припала до душі Роману з першого погляду. На вокзалі відкрили зовсім новий ресторан на два поверхи. Такий цей, і то рахувався в місті дуже, він потужний. В театрі то не дуже сприйняли, що я там буду співати, щоб при те, що працюю. Ну, рахувалося, що такі ніби. Ресторани в ті часи, ну, такі як розпусний. Так от. От. І я прийшла. Хлопці дуже всі хороші, колектив прекрасний був. Всі з вищою освітою, всі закінчили консерваторію, всі виховані. Там не можна було сказати, знаєте, як кажуть, хлопці грали, то лабухи. То не були лабухи. Це були хлопці, музиканти з великої букви. Ну і я так, коли в мене не було вистави, то я там співала. Там ми з Романом і познайомились. Ми дружили з ним, дружили, власне. Він мені був такий, як брат. Ірина мріяла стати режисером. І поїхала здобувати вищу режисерську освіту в Ленінградський театральний інститут навчатися на курсі Аркадія Райкіна.
Рік я провчилася, і він, значить, поїхав до мого батька і до мами. Чи ви не були б проти, якби я, значить, просив руки у вашої доньки? Мені нічого не казав. Ми собі просто так колігували. Приїжджав, тим по Ленінграді ходили. Вони поєдналися, а через рік народився синочок Віктор. Він каже: я тебе прошу, я буду з дитиною, з мамою, тільки не бери академку, щоб ти потім знов десь не відлітала. От. І викладач пішов на зустріч мені, і майже на половині курсу мене знов на другий курс взяв. І він мене чекав 5 років. На першому плані була сім'я. За сім'ю був готовий, грубо говорячи, на все. Скажу так відверто. Любив готувати. Шоста ранку він завжди був на ногах. Любив на кухні поратись. Навчив мене готувати. Скажемо, був хазяїном. Він дуже багато по весіллях ходив грати. І я, коли був малий, завжди його чекав після весілля. Він завжди щось приносив смачненьке. І от я пам'ятаю, в дитинстві завжди ми сиділи. Я, мама, вже сестричка в мене була, і ми завжди вечором його чекали, і було дуже приємно. Як він приходив, ми завжди бігли, його зустрічали. Він грав мене на весіллі, і дуже мені, скажімо, от на все життя запало в душу його один виступ. Він настільки з такою душою виконував цю річ. Людина з душою викладалася для доньки. Все життя він, скажімо так, намагався чогось досягти постійно більшого. За своє життя він дуже багато зробив відносно реалізації своїх талантів. От дотікався внучку маленьку, слава Богу. Бачите, життя таке швидкоплинне, ніколи не знаєш, коли що тебе чекає. З цією скрипочкою маленький Роман у віці 8 років виступав на сцені оперного театру. Бо виховувався в інтелігентній сім'ї. Та батько був відомим музикантом і одним із організаторів Львівського симфонічного оркестру. А мама, як справжня галицька господиня, дбала про родину. Був до музики, звичайно, прищепив його батько. Батько колігував з дуже знаними музикантами і композиторами. Це і Колеса, це і Біда. Паїн. Ну і ще з багатьма. Батько його викладав в консерваторії диригування. І майже до 30 років він був головним диригентом симфонічного оркестру в університеті. В нього мама віддала все життя для сім'ї. Я так зрозуміла по фотографіях. Любила, напевно, один друга дуже. Двоє, вони собі йшли на шпацер, як то колись казали. От, собі так по Львові. Я тішуся, що Роман так відносився до мами. Який він прекрасний батько був для дітей. Як він їх любив. Як він їм, скажімо, догоджав. Ну, не так, знаєте, догоджав цей, ну, але їхні якісь такі побажання розумні, старався виконувати. На мене батько ніколи в житті не сварився, тобто не було ніяких таких виховань, тобто все йшло таким поглядом. Людина ніколи не кричала, не висловлювала своїх якихось таких негативних емоцій. Дуже нас завжди любив, підтримував, завжди старався, от, скажімо, там допомогти. Може, щось в тебе не так. Тобто людина прожила на якомусь такому одному диханні доброти. У цій кімнаті Роман Хабель творив свою музику. Багато пісень було написано у співпраці з львівськими поетами. А найкращі виконавці нашого міста доносили їх до публіки. Пісні ставали дуже популярними. Я чекав тебе, наче дива, наче спрагли води. Мені мамкою ти наснилась, де ж згубили сліди. Так, з Романом Хабелем ми знайомі з кінця 70-х років. Якось так трапилося, що ми співслова розуміли одне одного, і мої слова припадали йому дуже до душі. Першою нашою піснею була пісня про Львів у виконанні Цісінського.
Другою піснею, яка стала надзвичайно популярною у свій час, в кінці 70-х, на початку 80-х років, це була пісня «Марія, дівчина з легенд». О, знов приснив Марія, Марія, Марія з легендкою, образ твій ніжний вимріяв. О, знов приснив Марія, Марія, Марія з легендкою, образ твій ніжний вимріяв. Марія. Пам'ятаю, я повернулася з великої України і була на Хортиці, і нам розповідали про Марусю Чурай. Я під впливом цього образу була, а мене якраз тоді попросив Роман, щоб я написала пісню для чоловічого голосу. Я кажу, я буду писати тільки про Марію. То вже скільки років пройшло? У 8-му році я була у Відні. Наша діаспора зібралася на зустріч зі мною. І відразу мені зробили такий приємний сюрприз. Стали співати Марію. 1986 року мені запропонували поставити казку в театрі Зеньковецької. Це була п'єса Данилевського-Костецького «Звичайна грошина» за казкою Андерсена «Принцеса на грошині». І там основний персонаж носить ім'я Марія, дочка садівника. І, власне, відштовхуючись від цього, я чув тоді в записі дуже багато разів, звучала пісня по львівському радіо «Марія, Марія», музика Романа Хабеля. І відштовхуючись від цієї пісні, яка стала лейтмотивом казки, я запросив його як композитора, який би оформив її музично. І, власне, Роман тоді створив музику для цієї казки, яка довгий час йшла на сцені нашого театру. Більше того, він навіть записав свій голос, виконуючи пісню «Принца» от з тими словами. І це була така якась співпраця чисто творча. Ти як едельвейс білосніжний, що дивує весь світ. Пломінь сонця і тиханіше, туги радості твій, о, посміхни. Марія, Марію, Марія, зле колись, образ твій я ніжний вимрія, Марія. Збиралися всі учасники вистави у нас в хаті. Ромко писав, і ми тут же репетицію робили, і Богдан Козак був. Весь музичний там бік, то все було у нас в хаті зроблено. Всі артисти, і молоді то всі. Ромко дуже тішився. І, ну, і я тішилась за Ромка. Він прекрасний був молодист, гарна мелодія. Слова до його пісень писала поетеса Каноч. Тому я думаю, що він зайняв своє належне місце поруч з такими композиторами, як Івасюк, як Білозір, як Михайло Модуляк. Мене запросили в філармонії працювати ансамблем, який я створив і дав йому назву «Ватра». І коли я почав там працювати, приходив Роман Хабель, і ми з ним дещо співпрацювали, він дещо допомагав мені. Я взагалі хотів його запросити в ансамбль, тому що він не тільки саксофоніст, він дійсно є музикант в тому широкому, об'ємному значенні цього слова. Так як він міг і написати, і аранжировку зробити, так як він міг і пісню якусь написати, міг щось підсказати. З такими людьми дуже потрібні такі люди керівникові для підтримки. І він був мені дуже на превеликий жаль. Він тоді відмовився, бо він закінчував консерваторію як диригент. Але деякі пісні ми взяли в виконання, був 71-й рік. Роман Бруко співав пісню «Відлуння весни». Лучія Красота співала пісню «Йду я в дитинство».
А Валентина Маркова співала пісню «Я тебе люблю» в програмі нашої ватри. Три підстої багато, я вам скажу. І тим більше, що нам не дозволяли брати пісень авторів, які не є членами спілки композиторів. То була велика проблема, і нам приходилося робити різні такі моменти, щось не заграти, щось заграти, щоб і програма була затверджена, і програму перевіряли. І так оце ми з ним міцно так зав'язалася наша співпраця творча. Він завжди сідав працювати. Там текст, чи Анна Канець приходила, чи до Романа Кудлика він ходив, чи пан Богдан Стельмах давав йому вірші. То він то все писав, писав, і, значить, Іра, йди сюди. Я, значить, прослухала, як що. Я кажу, ну от в тій пісні кульмінації нема. Я кажу, там, ну я так чисто з режисерського боку. Кажу, ти розумієш, то має бути як маленька вистава. От, він знов то переробляє. І, значить, іди послухай. Я слухаю, там знов. Я кажу, о, тепер дуже добре. А як я так візьму? А як я от мінор тут поставлю? А потім, а самий головний в них були діти. Я якось відкрила «Котик Масик Мушкетер». То була надзвичайно весела пісня і ще пісня про Чарлика. Тут, тут пише якраз, що музику написав Роман Хабаль. І тут є дівчинка, співає пісню про Чарлика. «Мій Чарлик, милий Чарлик, мій карапуз, отож, і ніс, і вушка чорні, в калошах без калош, мій друг завжди зі мною, чи літо, чи зима. Ні, кращого на світі від Чарлика нема». Для мене він був дуже близькою, дорогою людиною. І був прикладом для всіх в своєму відношенні до сім'ї, до дружини, до дітей. Досить цікавою також була пісня «Дощова субота». І на сьогоднішній день вона виконується нашою сучасною ватрою. Навіть такий, як б сказала, ляпсус був. Раптом заборонили дощову суботу. Чому? То жартівлива пісня про двоє закоханих, для яких навіть дощі, калюжі і так далі, все байдуже. Так, влюбленим байдуже бродять по калюжах, бо в душі кохання сонячна пора. А в мене в управлінні працював мій колишній учень Ігор Мелабінський. Я кажу, Ігоре, в чому справа? Чому заборонили пісню? Ви оспівуєте калюжі. Ну, абсурд був. Ну, але що зробиш? Ну, тепер звучить вона знову. Пала сонце, усміхала смила. Пісні ще знайдуть свого виконавця, тому що оці люди, які писали танцювальну музику, старалися писати цю естраду, яка подобається багатьом. Це був недолік наш, і тепер є недолік нас, не може наша та інтелігенція, яка не може зрозуміти, що те Росія то робить, поляки то роблять, всі, естрада, то є дуже важливо. Ми зараз, як ми виховуємо людей, хтось йде на дискотеку, там чує якісь українські твори. Ми не підтримуємо, то навіть якщо той композитор працює на таких засадах самодіяльних, ми його не підтримуємо, ми не даємо йому ходу, нічого.
Були композитори, яким вдалося, мав потрапив на гарну, а виконавець для композитора – то є все. Нема виконавця, нема пісні. Український джаз – це ще один крок до самостійності. Якось так він, може, то не говорив так, але він то робив. Ми завжди слухали Сопота, італійські шлегери, все. А він що почує, там якісь цікаві ритми, там якісь цікаві виконання. Він тут же писав, він запалювався дуже. І він тут же писав якусь пісню, там з'явилося «Самборі, самборі, самборі, самборі». О, і тут же він «Самборі, самборі, самборі». І оце. Він моментально реагував. Самборі. Роман Діонізович багато років працював у Львівському державному музичному училищі імені Станіслава Людкевича. Студенти його дуже поважали, бо усім своїм вмінням і знаннями ділився від щирого серця. Відділ естрадний був створений у 89-му році, і ще з 89-го року Роман Діонізович кожного року зі своїм естрадним оркестром звітував на сценах філармонії, було багато концертів і виступів, і в області, і їздили по районних центрах. І завжди Роман Діонізович показував добру фахову роботу. Естрадний оркестр мав м'яке звучання, добре були розписані партії, і був фахівець високого рівня. Слід сказати про велику відповідальність, працездатність, велику любов до мистецтва, до музики. Він був мультифункційним музикантом, він прекрасно грав на саксофоні. Перу його належить дуже багато оркестровок, аранжувань оригінальних на тему українських народних пісень. Його дуже багато авторських мелодій, які він аранжував для біг-бенду нашого училища. У нас були дуже гарні, приємні творчі зв'язки з Одеським музучилищем, з оркестром Одеського музичного училища, з Інститутом культури Кнукімом київським. Ми проводили спільні творчі концерти і у Львові, і в Одесі. Я знаю, що бути диригентом треба бути дуже такою, майже диктатором, тому що інакше дуже тяжко, напевно, справуватися з великою кількістю музикантів. Але в нього цього не було. Він був дуже добрий, дуже м'який, але тим не менше він мав авторитет завдяки тому, що сам був прекрасним, чудовим музикантом, відчував душу музикантів, він дуже любив дітей. І вони йому відповідали тим же. Буквально наш закінчився останній сезон, і діти йому передали його творчий доробок. Тобто ці твори, які грав оркестр, це була дуже величезна така сумка з партитурами, з партіями. І за цим стоїть дуже велика і чесна, і самовіддана праця.
не тільки працював в училищі, не тільки керував естрадним оркестром у Львівському цирку. Він ще був прекрасний музикант, який дарував свій талант львів'янам, працюючи іноді вечорами в ресторані чи граючи на вулиці з ними. От, зокрема, якщо я йшов на роботу або повертався з театру Зіньковецької, він з групою своїх колег грав музику в цьому ресторані, що, значить, на балах називається, під цією стіною старою. Так. І завжди ми зупинялися послухати прекрасну гру Романа. Нам запропонувало написати такий мюзикл дитячий, то був «Чарівна шабля» філармонії. То мені запропонували. Я думаю, я один не люблю, люблю, коли веселіше разом працювати. Я кажу, давай, Романе, ти будеш писати негативні герої, то там є, там багато є. А я буду ніби позитивні, і разом з тим вийшло чудово, чудово оця річ вийшла. Вона в філармонії йшла десь років 20, якщо не більше, і завжди від Миколая до кінця свят зимове, повно людей вона. І між іншим ця річ і зараз би була дуже актуальна, бо вона і патріотична. З ним ми їздили до діаспори у Франції, були цілий місяць, виступали. Його дуже гарно сприймали. В нього гарний баритон, він співає дуже гарно. У нього поставлений голос. Ну і ще те, що в нього все ж таки було щось таке від викладача, що це так, так розмовляти поставленим голосом. Був з гумором. Він міг придумати десь якусь таку смішну штучку, якусь, що всім то подобається, під час виконання. Богдан Стельмах, наш знаний львівський поет, не тільки наш львівський, на Україні, от, і за кордоном, тому що вся діаспора знає і такого дійсно великого поета. От, він з Романом написав понад 8 пісень. Я, якщо можна назвати, називається «Перемога». Ви знаєте, видно, тоді писалося ще цей, але я прочитала слова тієї пісні. Вони якраз зараз приходять, що так мама чекає, що ж буде. Там конкретно не йшлося про радянські війська чи там ще щось. Йшлося просто про цей «Чекай мене, мамо» і так далі. Дуже хороші. «Весняний вирій», «Мамина тиха любов», «Зелене вино», «Дві дороги», «Засвітиться дівчино», «Пісня зими». Тут до вистави так само він писав. Богдан Стельмах написав сценарій. От, і попросив Романа, щоб він написав пісню. Період життя він записав прекрасний компакт-диск своєї гри на саксофоні і власної обробки українських народних пісень. Власне, він мені подарував такий диск. Якось з приємністю зустрічав його. І тому втрата Романа як людини, яка виховала цілий ряд таких музикантів естради, навчила їх ансамблевої хорошої гри, прекрасної музики, аранжування. Це втрата, звичайно, для культури Львова, для педагогічного складу львівської музичної культури. Як він за кожний твір боровся. Додому приносить, слухає, я тут не так зіграв, треба де завтра знову переписати. Я тут зовсім не цей, що, чого я туди мене понесло. І я щось знов не то. Ну, на кінець було зроблено. Боженька дала йому того мецената. Він просто прийшов і сказав, Роман, якісь проблеми, він каже, ви знаєте, мені дуже, каже, болісно говорити, ну, каже, може, навіть стидно, я вам скажу, але чи не могли б мені допомогти, я хочу випустити диск. Він каже, Роман, слів немає, я знаю, як ти граєш, і каже, і просто витягнув при ньому, поставив на стіл, каже, з Богом, і зроби. От і так народився той диск, нічика місячна. Мені завжди говорять, що ми як йдемо по центрі, завжди грає саксофон того Ромка.
Як він випустив диски, от ми прослуховували всі, які була ейфорія, які він був задоволений, як воно було приємно. Він отримував насолоду від своєї роботи. Він завжди хотів від життя кращого і труда, труда і труда. Він був прекрасною людиною, завжди до певної міри іронічною, але шляхетною, доброю. Завжди запитував, а як ви думаєте, над чим би ми ще попрацювали в майбутньому? Ще був повний, сповнений ентузіазму. Ніби на саксофоні грає Ангелик. От Роман, він же в другому світі. І, можливо, йому там, так як його гарно слухають. Я думаю, що так, там так є. Будемо завжди пам'ятати його як прекрасного музиканта, як прекрасну людину і як прекрасного педагога. Згадуючи останній концерт у філармонії, він вже дуже себе погано почував і дуже тяжко йому було ходити. Він виходив на сцену дуже повільно, але з першими звуками музики він став цілком інакшим. Він був живчик, він оркестр, ну, буквально зірвався після його першого замаху. І таким живим, дуже емоційним він залишився в нашій пам'яті. За все життя ми ніколи з ним не посварилися. Ніколи. То був просто ангел для мене. Було так, що він йшов на роботу, і він завжди йде, так стане на подвір'ї, потім повернеться, я йому махаю, він мені махає, і знов йде. Потім так кілька кроків зробить, і знов так повернеться. Я йому знов махаю, і так він заходив за ріг, і йшов, я його кажу, з Богом.